Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про парламент та реформи. Говоримо з народним депутатом України, представником фракції політичної радикальної партії Олега Ляшка Оксаною Корчинською. Пані Оксано, я вітаю вас. Отже, у розрізі проведення здійснення реформ міністр охорони здоров'я Квіташвілі пообіцяв, що до кінця року українці відчують ефект від медичних реформ. Власне, законодавці відчули, що у парламенті уже з'явилася низка необхідних законопроектів. Як змінити все ж таки ситуацію у медичній галузі? Всім доброго ранку. Насамперед, для того, щоб зекономити наш час, хочу привітати медиків всієї країни, медсестер, фельдшерів, лікарів, завідуючих відділень, головних лікарів. Так само хочу привітати і чиновників нашого Міністерства охорони здоров'я з наступаючим Днем медика, побажати їм здоров'я, миру після нашої перемоги. І сказати, що зараз найважче всього все ж таки тим медикам, котрі знаходяться в зоні АТО, насамперед нашим військовим медикам, і особливо тим, хто допомагає нам з пораненими. Це 12 лікарень Луганської, Донецької області, котрі фактично перетворилися в шпиталі, працюють щоденно, приймають як місцеве населення, біженців і ще наших поранених. Це дивовижні люди. Я пишаюся тим, що в нашій країні такі люди є. Їм насамперед я все ж таки бажаю миру після нашої перемоги і здоров'я. А зараз, якщо переходячи... ми вже заговорили про зону АТО, наскільки військові забезпечені ліками і наскільки військові лікарі, які там працюють, створені належні умови, чи відповідає військова медицина стандартам НАТО? Ні, без сумніву, ми ще не відповідаємо стандартам НАТО, але ми намагаємося. У нас, на жаль, це більше все вибудовується на горизонтальному рівні. Допомагають волонтери дуже в підготовці. Самі військові лікарі наші дійсно мають дуже добру підготовку в цьому плані. Якраз і нами прийнято було рішенням, нами це мається на увазі. Я тут ще у вас знаходжусь як координатор штабу АТО «Доброволець» та з медицини. І було прийнято рішення підсилити всі наші бригади, наших 12 лікарень прифронтових цивільних лікарень нашими бригадами військових лікарів і в тому числі мобілізованих лікарів, для того, щоб допомагати цивільним лікарям і для того, щоб вчити їх, в тому числі, все ж таки, засадам військової медицини, тому що те, що вони проходили це в інститутах і в університетах, це було давно, а є специфіка, і зараз наші лікарі, це фактично єдині команди в цих 12 лікарнях, котрі, коли працюють військові лікарі, цивільні лікарі, це такий, от такий, фактично, ми там в зоні АТО відробляємо вже військово-цивільну доктрину України, тому що це вже наш такий пілотний проект, який ми розпочали без вказівки згори відробляти прямо в Донецькій і Луганській області. І тому я особливо хочу привітати все ж таки всіх, я не договорила, всіх наших лікарів, всіх наших хлопців, санінструкторів, санітарів, бійців, всіх наших лікарів, котрі зараз в батальйонах знаходяться. Ми про вас пам'ятаємо, ми знаємо, наскільки вам важко. Коли нас питають, чи ми забезпечені, звичайно, ми не забезпечені там ліками в повному обсязі. Звичайно, допомагають нам волонтери, благодійники досить. Армія, Міністерство оборони старається, як може, скажу вам чесно. І вони навіть нашим цивільним лікарням передають регулярно ліки, але це, звичайно, не той обсяг, котрий потрібен, тому що те, що я вам казала, на кожну лікарню Донецької, Луганської області підконтрольну країні Україна, приходиться потрійне навантаження, потрійне. Тобто це місцеве населення, в деяких містах це фактично 100% ще біженці до місцевого населення, та плюс ще наші поранені. От, наприклад, тільки на Артемівську лікарню, це, якщо ми за останній рік, це більше 3000 поранених цивільної і військових хлопців. А власне реабілітація поранених хлопців з зони АТО? Це взагалі слабке місце. Це слабке місце, котре тільки зараз почали розробляти. Члени комітету молодці підключилися дуже активно до цього. Як зазвичай волонтери, наші спеціалісти. Але тим не менш, ми тільки на початку цього шляху. Я надію, що наші іноземні колеги нам будуть допомагати якраз вибудовувати цю галузь, котра реабілітація, як реабілітація психічна, психологічна, так і фізична реабілітація, тому що все ж таки вона була в нашій країні не розвинута фактично. І зараз, звичайно, допомога нам потрібна. Я прошу населення України не розслаблятися від того, що ви чуєте про Мінські угоди і вам здається перемир'я. Це неправда. Кожного дня є поранені, щоб ви розуміли. Тільки за останню добу на нас вороги
випустили 10 тисяч снарядів. Розумієте? За останню добу. Середнє навантаження на лінію фронту, котре зараз відбувається, це, щоб ви розуміли, ну, от, коли вам кажуть приблизно, щоб ви перекладали собі, що більше 100 було обстрілів, це мається 100 не обстріл, не 100 снарядів, це 100 обстрілів. Один обстріл – це у нас від 20 і до 50 снарядів по нас приходиться, щоб ви розуміли наші цифри. І коли ви чуєте такі цифри, це значить, що 10 тисяч ворожих снарядів було випущено по нашим хлопцям, по нашим мирним поселенням, і тому це війна продовжується. І нам потрібна надалі допомога і благодійників, і волонтерів, але наша мета все ж таки заставити працювати країну, заставити працювати не країну, котра, до речі, вибачте, працює, а державу, державних чиновників. Наша мета – заставити працювати Міністерство охорони здоров'я, тому що воно достатньо, скажімо так, незадовільно відносилась до нашої зони АТО. Нарешті нам вдалося все ж таки і міністра, і заступника міністра фактично заставити відвідати зону АТО, щоб зрозуміти, які у нас проблеми. Тому що майже рік ми існували виключно тільки в горизонтальних зв'язках, котрі ми самі налагоджували з цивільними лікарнями, з лікарями. Міністерство оборони підключилося, молодці, от кілька місяців тому, коли почалися перші зміни, коли вийшов волонтерський десант, коли змінили деяких чиновників Міністерства оборони. Вони найбільш, до речі, зараз прогресивні, хоча їм важко, тому що, звичайно, Збройних сил України в АТО найбільша кількість. Нам потрібні ще й аптечки, тому що кожен військовий, тільки кожен десятий забезпечений аптечкою. На другому місці по забезпеченості, це значить все ж таки ще трохи гірше, це прикордонники. Потім іде Національна гвардія по забезпеченості аптечками. На останньому місці, на жаль, все ж таки загони і батальйони МВС. На останньому місті по забезпеченості. Власне, що стосується фінансування, цього тижня парламент слухав звіт урядове виконання бюджету 2014 року незадовільний, парламент його не підтримав. Якщо порівнювати з 2015 роком фінансування медичної галузі? Звичайно, збільшили. Міністр Полторак, я вам кажу, що в даному разі, от мені парадоксально, але він найбільше щиро відкритий до громадського суспільства, він перший, котрий прийняв свої лави волонтерів, він перший, хто віддав, сказав, що, будь ласка, от, допомагайте нам уже професійно в міністерстві це робити, і тому вдалося багато що змінити, але це тільки початок шляху. І тому забезпеченість краще, тому що, як мінімум, він нам допоміг волонтерам знайти і переадресувати з тих статей, котрі все ж таки були не настільки принципові для армії, на медичну забезпеченість, тому що початковий бюджет був всього 80 мільйонів, щоб ви розуміли, 80 мільйонів, ну, бюджет ліків на Охмадит майже 130 мільйонів гривень. Тільки на Національну лікарню Охмадит, де лікуються 22 тисячі важкохворих дітей. А на всю армію був бюджет початковий 80 мільйонів. Тому зараз це не така ситуація, зараз 180 мільйонів, але все одно це мізер. Це мізер для потреб армії. Нам на медицину потрібно в рази виділяти, на військову медицину, в рази потрібно виділяти грошей більше, тому що принцип совєтський, котрий був за совєтські часи, що медицина військова забезпечиться там по остаточному принципу, тобто за от все, що залишилось, і мізер віддає медицині, це неправильний принцип. Гарна армія і переможна армія – це коли є у армії зброя, коли у військових достойна зарплата, котра дозволяє захистити соціально свої родини і бути переконаним, що якщо я поранений або якщо я загинув, про мої родини подбають. І третє – це гарна медицина. Це три засади, котрі нам дозволять перемогти будь-якого ворога. Що ви включаєте у поняття «гарна медицина»? Насамперед, якщо ми говоримо от в розрізі напередодні свята медика, все ж таки належне фінансування, коли… Розумієте, звичайно, коли в країні війна, нам фінансування буде завжди не вистачати. По-перше, це у нас відсутність координації, що відбувається. Наш міжвідомчий штаб по медицині досить ще активно не працює. У нас досить ще в Луганській і Донецькій області оці наші міжвідомчі зв'язки відбуваються, я вже вам кажу, не по вертикалі, а тільки на горизонтальному. Тобто ми самі там в АТО в собі цю модель вибрали і самі працюємо. Але, на жаль, ще по вертикалі це ще модель не працює, коли повна координація йде, коли повний один медичний простір. Та? Коли ми з вами можемо дивитися,
що у нас у військової медицини в зоні АТО є, що у нас є у цивільної, що волонтери використовувати весь ресурс. Ми тільки вчимося і в даному разі заохочуємо, заставляємо все ж таки Міністерство оборони враховувати ті моменти, що надзвичайно може допомогти цивільна медицина і вже допомагає, та, вже на даний момент вони взяли на себе велике навантаження. Але це треба вчитися і координувати. Плюс грамотний підхід. Що таке забезпечення АТО? В першу чергу, це забезпечення індивідуальними засобами захисту. Тобто у кожного бійця повинна бути аптечка. У кожного бійця. В першу чергу, жгут або турнікет, та, тобто кровозупинний засіб, та, це те, що ІПП хоча б, або перев'язочний матеріал. Це те, що зараз Міністерство оборони вже зареєструвало свої 4 види аптечки, і їх треба забезпеченості війська на 100%. А друга, чому 4 види? Це кожен... 4 види для альтернатив. Тому що аптечка повинна бути ще спецвійськ, все ж таки спецзагінів, це ВДВ. Аптечка є десантна аптечка, до речі, вона зараз недосконала. Є санітарна сумка, це сумка санітара бійця, так повинна бути. На жаль, нам не вистачає. Щоб ви розуміли, військам зараз не вистачає і аптечок. Не вистачає інструкторів, котрі навчили би їх цими аптечками грамотно користуватися. Бо на полігонах вони пройшли одноразовий курс, вони вже давно забули. За один раз неможливо взагалі навчитися рятувати своє життя. І хронічно не вистачає молодшого і середнього медичного складу. Нам зараз заставити треба Генеральний штаб змінити все ж таки структуру медичних підрозділів, тому що остання їх реформа, я вважаю, провалилася тоді, коли вони в батальйонах лишили тільки фельдшерів і санінструкторів, вивели лікарів, а натомість фельдшерів, ви знаєте, яка кількість у нас фельдшерів на всю зону АТО? От приблизно. Ну, щоб я вам казала, нам їх потрібно більше тисячі, реально у нас їх трошки більше 100. Ви розумієте, про що йде мова? Оксана, це всі бажаючі. І це ми, ні, це в даному разі потреба. Потреба війська зараз. Ні, нам потрібно... зараз на фронті медичний персонал. У нас великий дефіцит медичного персоналу на фронті. Тому що він в даному разі, він був створений Генеральним штабом. У нас з вами зараз в Міністерстві оборони два керівника медицини одночасно. Є департамент Міністерства оборони, котрий займається медициною, і є ще в Генеральному штабі управління. Вони фактично між собою не спілкуються. Пані Оксано, тому... добровольці можуть піти на фронт, ті, які мають медичну освіту? Вони йдуть. Вчора я вітала якраз своїх перших добровольців, перших хлопців 13 червня в Маріуполі при звільненні. Ми рятували з добровольцями. Тільки з міста Києва таких добровольців, лікарів вже було 115. Вони йдуть, і наші лікарні зараз підсилені лікарями-добровольцями. Але інша справа, що стосується батальйонів, тому що в добровольчих батальйонах фактично виключно лікарі-добровольці, там інших немає. Окрім Нацгвардії, та вже батальйони, де вже оформлені. А в ЗСУ там мобілізовані лікарі. Але з-за того, що були мобілізовані фактично виключно лікарі, і не було мобілізовано фельдшерів і молодший медичний склад, наші батальйони зараз лишаються фактично з поганим медзабезпеченням не в формі ліків, а в формі медичних працівників. Тобто нам хронічно не вистачає зараз медиків середньої і молодшої ланки. Я для думаю, нас що це саме велика, почули, велика для того, проблема. Щоб врятувати життя нашим бійцям. Тому да, в мене останнє звернення в цьому плані. Але до наших медсестер, фельдшерів. Що ми не можемо. Та, ще раз вітаю вас зі святом. Ще раз зичу всім здоров'я і ще раз нагадую, що в країні йде щоденна війна, нам в АТО потрібна ваша допомога, будь ласка. Якщо у вас немає можливості мобілізуватися, є багато форм. Ви можете дійсно піти добровольцем і вас можуть відкомандирувати. Але нам потрібна допомога медика в зоні АТО, тому що нам хронічно не вистачає їх там. Тому, будь ласка, не розслабляйтеся, війна йде, нам потрібна допомога як волонтерів і благодійників, а наша з вами ще ціль заставити, щоб держава і чиновники працювали в першу чергу на нашу користь. Оксана Корчинська, народний депутат України, була гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.